Сучасний хаб для розвитку та реалізації проєктів креативної молоді у Чернігові по вулиці Київській відкрили новий молодіжний простір в рамках програми Aware Zone. Тепер всі бажаючі можуть використовувати це місце для роботи, зустрічі з друзями чи організації цікавих заходів для міста. Це все буде безкоштовно, і це проєкт, який підтримується програмою USAID, тому вони дуже підтримали наше місто. Як ми знаємо, у нас молодіжний центр був зруйнований минулому році, майже рік тому, і тому я мріяла, щоб у нас відкрився новий і сучасний такий простір. Aware Zone – це комплексна програма, яка зародилась ще минулого року під час повномасштабного вторгнення РФ, де підтримки креативної молоді та внутрішньо переміщених осіб за допомогою організації сучасних хабів у різних містах України. Зокрема, подібний молодіжний простір нині вже функціонує в Мукачево. Aware Zone – це дуже класний приклад, коли з'являється взаємодія і співпраця, і колаборація між молоддю, яка живе в відповідній громаді, і, власне, молодими людьми, які вимушені були в умовах війни поїхати зі своїх домівок. Наприклад, в Мукачево Aware Zone з'явився як колаборація молодих людей з Мукачева, молодих людей з Маріуполя за підтримки і місцевого бізнесу, і місцевої влади, і, власне, у взаємодії з міжнародними інституціями з'явилася крута ініціатива, має чудовий розвиток. А наступний з'явилась в Чернігові. Не просто обрана Чернігів, тому що так само дуже велика кількість людей постраждала і поїхала з самого міста. Дуже велика кількість людей приїхала до Чернігова, тобто змінюється сама структура, да, суспільства в місті людей. І, відповідно, потрібно більше інтеграційної роботи. Отакі простори, вони утворюють такі можливості. Подальшому цей простір працюватиме в якості безкоштовного коворкінгу – центру для психологічної та юридичної підтримки, кажуть організатори. Головна мета – підтримати молодих активістів та громадських діячів, аби вони могли залишатись в Чернігові, розвивати його та працювати на благо рідного міста. Яким буде Чернігів після війни, залежить нині від всіх, кому він небайдужий, йшлося на презентації хабу, а Владислав Атроженко закликав наповнити його ще й свідомим чернігівським патріотизмом. Я дуже хвилюю за майбутнє міста Чернігова. Якщо мову вести за Чернігів, надія є саме на те, що все-таки ви поступите всупереч логічним, якби логічна історія. Яка логічна історія? Скласти речі і виїхати. Це є логічна історія. Виїхати мінімум до Львова, максимум це європейські там або інші розвинені країни світу, де ви зразу отримуєте стартові кращі пропозиції, ніж в Україні. Ви отримаєте соціальні гарантії. Можна піти по такому споживацькому шляху, тому що тут найневигідніша локація. З огляду на багато речей. А я прошу від зворотнього. А давайте ми залишимося, і ми самі створимо виробництво, створимо робочі місця, створимо умови, створимо місто. Це значно важче. Ну, якщо це буде таке стале рішення тисяч молодих, енергійних людей, я впевнений, що ми збережемо місто Чернігів, воно не буде в часі деградувати. І ми не випадемо з конкурентного поля. Координаторка цього хабу – депутатка міської ради, котра сама активно працює з залученням іноземної допомоги та розуміє, наскільки активність і наполегливість важлива. Місто ж, в свою чергу, готове підтримувати ідеї молоді та допомагати їх реалізувати, аби Чернігів був сучасним містом, де комфортно всім, обговорювали на презентації. І роль молоді, і роль таких от клубів, де можна зібратися, подумати, поговорити, запропонувати ініціативу, вона має бути дуже велика. І я вас всіх закликаю тільки до вашої активності, тому що у вас дуже великі перспективи у вашого покоління. І дійсно від вашої ініціативності, від вашого особистістого росту і розвитку залежить це без пафосу майбутнє нашої країни. Подібні молодіжні осередки в рамках програми найближчим часом планують відкрити також у Дніпрі та Рівному.